сподівати, він задурне парня. Ми скоро поштували, селфі-пости викладали, назбирали тонну лайків від Парижу до Ямайки, пальці набирали твіттер, фоткам підбирали фільтри. А давай співаємо нашу класну колядку. Вечір заглядає крізь відчинене вікно. В кожній хаті кожен знає, що попереду різдво. Серед хати і до хати стелиться сніжиш та путь. Люди йдуть колядувати в кожній хаті і люди. Хай у ваших всіх родинах буде затишно тепло. А ми будемо розвивати вітчизняне воїнство. Давайте селфі. Селфі давай. Давай подивимося. Давай подивимося. Якісь люди на фото. Чого тепер нікуди не викладеш? А що це у вас? За костюми такі, здається, Хеллоуін вже пройшов. А хто ви взагалі такі? Я вас в Ютубі на жодному шоу не бачу. Добрий вечір, добрі люди. Нехай Wi-Fi завжди з вами буде. Дозвольте заколядувати. Про сина Божого розповідати. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся тебе, мій син Божий народився. Василяйте столи, та все кили мами, радуйся, ой, радуйся земле, син Божий народився. Наслідайте ваші ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Знаємо нині веселу новину, в Вифлеємі Христос народився, з Діви Марії нам облутився. А цю новину в горі печалі усі пророки віками ждали, і Бога просили, щоб він додав їм часу і сили. Шукаємо зірку. Зірку? Що кажете, зірку? Зірку. Так ми теж тут за нею. Ходімо разом, але я не маршруту на картах Що, захотіли в рабство? Пускай тих дурнів. Мене дари зі сходу, дарими саме. До царя небесного поклонами йдемо. Ха-ха-ха, розсмішили. Окей, Гугл, вони багато пили? Звідки та дурня береться? В інтернетах про це йдеться? Пророче слово вас повнилось нині, що нині в бідній яскині цар народився. Великий Іроде, дорогу нам вкажи, маршрут Google-картах проклади. До лайків, популярності, охоплення, інстаграму. Ти мільйони підписників, не охоплення, а величезно. Google, повтори, будь ласка. Кирилла, ну, до правда все послухай. Послухай гори і луки, і ситі рівні простори. З неба ангелам залився. Годі, геть з моїх очей. Захотіли бунт підняти? Полетять вам голови з плечей. Варта взяти. Тихо, царю, не звилюйся. Є у мене інформатор. Можко, можко, царю. Кого, мене? Так тебе нещасно. Добрий день, пане царю. Що ж це ви від мене хотіли? Нас від тебе, а не тебе. Скажи мені, де зоря засіяла? Я давно тут проживаю. І ГФ ж поряд не маю. Тут же люди
карточку вишив, там на курсі заробив. А от про зірку ту чудесну. Нічого не чув. Нічого не чув. У Біблійному місті народився син Бог. Що? Чіха-чіха. Це лишень то срата. Похайпіть на ютюбі та собі загляньте. В інстаграмі котята, а в фейсбуці студенти улята. Стрес, що? Іде? Не хвилюйся, все пройде. Що ви кажете? Повірите в Ошковичу, збити? Смертельна! Хай не здригається наш меч, нехай летять голівки з плеч, повидаляти усі згадки, почистити історію закладки. Але ледяння скині мусить згинути ще ні. Інакше всім вам смерть. Крізь літаю я з айфоном. Хто питає тут за мною? Що хотів царю? Хочу серце зі смертю. Хештег за крок до смерті. Що хотів від мене царю? Хочете їх всі. О ні, мій царю, я косою їх не вдарю. Бо мале дитя в яскині має славу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я мушу вбити! І ви навіть не втручайтесь, сироту своїм прощайтесь. Бо цариця має косу, а краса всі всі краса. Кульмінаційне! Зло подолано! О, слава Фейсбуку! Слава Інстаграму! О, це, братчо, гляньте, зірка! Ось ви майже підійшли! Ви так довго спали, рідко! Та не здалися й дійшли? Так, стоп! І це та сама зірка? Куда? Що тепер робити? Правильно? Що? Повторили нас волхви! І поза до чого привели? Дізлайк! Розчарувально! Як це так? Розчарувальне. А що ви очікували від зіркаря? Заспіваю і станцюю файно. Зараз буде. Не біда. Тату на обличчі. Це моя пішка. Я просто... Зірка! Вишка! Вишка! Ти не дякую, що ти на пішка. Зірка! Вишка! Єгу! Віншуємо вам всі, добрі люди. Нехай Господь поміч Божа завжди з вами буде. Нехай кожної днини, кожної години Бог благословить вас. Біда нехай загине. Прошивайте мир в цій хаті, щасливі будьте і багаті. Майте волю добру, Божу. Тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край наріжки кричає. Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаємо. Щастя долі цьому дому щиро всі бажаємо. О, раді стала, яка не бувала, на тебе Бог звізда ясна, увесь світ засіяла. На тебе Бог звізда ясна, увесь світ засіяла. Припадаю, царя Бога вихваляю. Ой, царю, царю, небесний владарю. На руні та щасливі, цьому дому господарю. На руні та щасливі, цьому дому господарю. Дякуємо! А головні слова про
Україну. Найкраще. Там же ж останні залишився в поклику. Тепер глядачам запитати. Даруй, Господарю, даруй, Господині, даруй літа щасливі, нашій славній Україні. Даруй літа щасливі, нашій славній Україні. Дякую! Дякуємо ще раз! Люха, привіт! Ми добралися, не дивляємося.